Тимчасово окупованому Криму із самого ранку сьогодні неспокійно. В районі Джанкою стався вибух, здійнявся стовп диму. Місцеві гауляйтери заявляють, що спрацювала система ППО. І попереджають про можливість ракетних ударів. Водночас, начебто через технічні причини, було перекрито Кримський міст. Утворився великий затор. І лише згодом дорожній рух відновили. А чи впливають подібні вибухи в Криму на тактику росіян у Чорному морі? Чорноморський флот РФ сьогодні, приміром, ракетоносії в акваторію не виводив. Усі стоять у пунктах базування. Про все це ми детальніше поговоримо із Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Добрий день, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Остання атака дронів по Одещині була 4 травня. І речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк сказала тоді, що росіяни оновили тактику. Вони запускають дрони з Азовського моря в 3 хвилі. Чи ускладнюється нова тактика боротьбу з ними? І яких, власне, ще можна неприємних сюрпризів чекати від ворога? Ну, власне, якщо згадувати той повітряний бій, який відбувався безпосередньо в небі над Одесою, то тоді 15 дронів камікадзе ворог запустив по нашому місту, 12 з цих дронів камікадзе наші сили протиповітряної оборони, а також інші підрозділи, до складу яких входять мобільні групи сил оборони, знищили цих шахедів. Тобто відсоток дуже високий, дуже ефективна робота. На жаль, були влучання по гуртожитках одного з навчальних закладів, але немає постраждалих, тому що люди відреагували, як це має бути, на сигнал повітряної тривоги. Що стосується застосування шахедів, то саме Одещина була першою в історії, новітній історії України, хто прийняв на себе удар саме шахедами. Зараз ворог дійсно, але це не вперше, запускає з акваторії Азовського моря, одна із територій Російської Федерації або території тимчасово окупованої Херсонщини, саме ці шахеди. Вони, бачите, летять і в центральну Україну, перш за все, Дніпропетровська область, ну і, власне, тут у нас на півдні. Що стосується тактики, намагаються використовувати, звичайно, рельєф місцевості, вони теж вчаться. І це правда, і треба правді дивитися в очі. По-друге, використовують водоймища, тобто над Дніпром десь летить або над морем, що має ускладнити роботу саме сил протиповітряної оборони. І дійсно це намагання виснажити, по-перше, сили ППО, а також намагатися дізнатися, а звідки, з яких позицій саме працюють наші сили оборони. Тому, звичайно, є певні маневри з нашої сторони, ну і, звичайно, є ті трошечки хитрощі, про які в прямих етерах точно говорити не будемо. Не забуваємо також про те, що, не дивлячись, що ворог дійсно вивів сьогодні ракетоносії до пунктів базування, угруповання складає на бойовому чергуванні 6 бойових одиниць, ворог може стріляти, власне, із ракетоносіїв підводних, тобто підводні човни, які знаходяться безпосередньо в бухтах Севастополя, і вони не один раз це робили, запускаючи летучі ці калібри саме по Одесі та по інших областях нашої держави. Тому ракетна загроза є. Є загроза ударів дронами камікадзе, і причому як в день, так і вночі ми це теж прекрасно розуміємо. Ну, а бовно в Криму, до речі, там ближче до Красногвардійського району, мені рідного району, я саме там народився, то, судячи з вибуху, то працювало не ППО, ну, то як мінімум була бавовна. А взагалі, наскільки серйозною зараз є небезпека для Одещини з боку Криму? Чи зараз буде правильніше говорити, що це якраз окупанти в Криму не можуть почуватися в безпеці тепер? Ну, дивіться, ворог часто використовував тактичну авіацію, саме яка підіймалася з території тимчасово окупованого Криму, наносячи ракетні удари по, наприклад, узбережжю Одеської області. Зараз ми говоримо більше про загрозу від дій стратегічної авіації, це, наприклад, пуски з Каспію можливі. Тобто говоримо про літаки, бомбардувальники ту. Що стосується Криму, там панічні настрої і недаремно оці заяви щодо Одеси лунають сьогодні найгучніше про наступи на Одесу з боку кримських гауляйтерів. Можемо згадати як мінімум 2 прізвища, то і 3, це поки ще живі Константінов, Аксьонов, і додалася до них така собі сенатор Ковітіді, та взагалі сказала, треба Одесу знести, треба розбомбити. Ми розуміємо, для чого. Це від паніки. По-перше, це від того, що треба для кримчан якимось чином пояснити, чому така культура, досить специфічна, як бавовна,
вона стала з'являтися дуже часто, фактично кожного дня на території тимчасово окупованого Криму. Тому ці заяви для внутрішнього споживача. Щодо загроз, то тут можна, знаєте, так відповісти. Я думаю, що на місці тих кримчан, які були громадянами України до 2014 року, як мінімум, їм треба зараз шукати українські прапори. Ті, хто незаконно приїхав на наші території, ну ще є час, кримський міст буде працювати певний період, можна виїжджати, і це врятує життя тих, хто незаконно розселився на українських землях. Ну, останні два дні, я так розумію, на Одещині оперативна ситуація більш-менш спокійна. Як думаєте, з чим може бути пов'язане таке затишчя тимчасове? Ну, звичайно, зараз важко спрогнозувати плани ворога, вони ж їх приховують, зрозуміло. А тим не менш, треба бути готовим до будь-яких сценаріїв. Те, що нас поки полишати не будуть, ми це прекрасно розуміємо. Більше того, коли там, наприклад, росіяни наносять удари по Очаківській акваторії, ми інколи навіть чуємо відлуння цього, ми чуємо відлуння, якщо йде активна контрбатарейна боротьба на Кінбурзькій косі, то вночі це одесити відчувають. Тому зараз треба говорити про те, що ці удари можливі, атаки можливі. І головне, чергово дякую вам, що нагадуєте про це, говорити нашим громадянам, що необхідно виконувати всі правила поведінки під час ракетних загроз, під час того, як лунає сигнал повітряної тривоги. Тому війна продовжується. Наша лінія фронту – це Чорне море, звичайно, і сьогодні повітря. Не суша, це зрозуміло. До речі, щодо моря, болюча останнім часом тема для Одеси – курортний сезон. Чи є якісь офіційні рішення з цього приводу? Буде він, не буде? Вони обов'язково будуть. Давайте я відповім так. На сьогодні є наказ діючий, він виданий ще минулого року. Це спільний наказ обласної військової адміністрації та військового командування. Уважно тут щодо заборони відвідування узбережжя Чорного моря в Одеській області. Ну і, звичайно, ми говоримо про пляжі і про інші водоймища. Наказ діючий. Але, як кажуть, є нюанс. Нюанс у тому, що, наприклад, Одеська мерія має надати для військового командування свої пропозиції, яким вона бачить місця відпочинку, а вони обов'язково, я впевнений, будуть цього літа у нас на узбережжі, свої пропозиції, як організувати цю роботу. Тому що, звичайно, пункт номер один – це безпека. І з огляду на це військові і та ж мерія будуть приймати відповідні рішення. Відпочинок має бути, тому що наші хлопці повертаються на ротацію, їхні родини, ті люди, які приїдуть до Одеси, теж мають намір відпочити. У нас, не дивлячись на те, що ту саму затоку розбомбили, і ворог дуже часто бив саме по курортній зоні, рекреаційній, то в Одесі є відповідні місця, заклади, де можна отримати курортні послуги, медичні послуги. Так, на жаль, от бачимо зараз той багатостраждальний будинок Сергіївка. Так, це проблема, заради якої треба буде багато працювати після перемоги і настання миру. Але я думаю, що будуть прийняті відповідні рішення, зони відпочинку будуть. А от на вашу думку, оці всі курорти, яким так добряче дісталося, скільки часу після нашої перемоги може піти на те, щоб вони почали знову приймати відпочивальників у себе? Ну, зараз мені важко сказати, має бути експертна оцінка, скільки зусиль до того докласти. Я думаю і сподіваюся на те, що є принаймні такі наміри, що до цього процесу долучаться і наші іноземні партнери, і союзники. Ну, принаймні, такі бажання вже висловлюють представники декількох держав. Я думаю, більш конкретна розмова буде відбуватися вже найближчим часом. Тому що всі ми, звичайно, відчуваємо, що перемога буде. Це той прогноз, який дійсно збудеться. Не говоримо, що це, на жаль, буде завтра. Але думаємо про те, як відновлюватися. Який буде час? Ну, це не буде один день, тиждень чи місяці. Але, думаю, це буде максимально швидко. Знову-таки, багато що буде залежати, звичайно, від безпекової компоненти. Ну, а після перемоги будемо думати і над цим в тому числі. Не забуваємо і питання розмінування акваторії Чорного моря. Це те, що має потім сприяти розвитку і відновленню, найголовніше, нашої курортної зони. Пане Сергію, дуже дякую вам, що приділили нам час і відповіли на наші запитання. Це був Сергій Брачук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.